Марія Звіришин, генію української нації Тарасу Шевченку. Чуєш, Тарасе, ми тебе почули. Слух нам прорізав московицький бомбопад. Направлені у серце України дула, що ранять люд наш і землю невпопад. Чуєш, Тарасе, ми рвемо кайдани, вражою кров'ю скроплюємо волю. Словом своїм збирав ти нас в майдани, вогнем і мечем виборюємо долю. Ти закликав нас свого не цуратись, крізь час і простір дивився в майбуття. Світ не перестає нам дивуватись, жага до волі, жага до життя. Ти геній, до кінця ще не пізнаний, рівних тобі ще світ не породив. Слово твоє – це скарб є незрівняний. Твої пророцтва – це є диво з див. Ти перли літери розсипав на папір, для нас вони й наказ, й дороговказ, летять стрілою високо до зір і світлом повертаються до нас. Твій заповіт гримить на всю вселенну, ти насторожі нам поставив рідну мову. Тебе, Кобзарю, споминаємо щоденно, не тихим, а живим та гучним словом.